До нас приєднується Ден Едельбек, керівник екосистеми Say Network, компанії, яка спеціалізується на криптопросторі. Ден, велике тобі дякую, що прийшов на Morning Rush. Цей скандал ставить світ криптовалюти на передній план, і багато людей, ймовірно, трохи збентежені тим, як сприймати цей світ. Отже, для людей, які не знайомі з ринком, коли ви вирішуєте інвестувати в криптовалюти, куди взагалі йдуть ваші гроші? Дякую, ціную, що ви позвали мене в Morning Rush. Так, це чудове питання. А куди йдуть ваші активи? Це нічим не відрізняється від того, якби ви купили будь-який інший актив, наприклад, злиток золота, чи не так? Наприклад, ви можете придбати цей злиток золота і залишити його зберігатись. І вартість цього активу може зростати чи знижуватися, але ви все ще маєте право власності на цей актив. Ви можете перепродавати його, якщо воно коштує більше або менше, залежно від поточної ринкової ціни. Отже, якби ви купили біткоін або етеріум, було б так само. Ви купуєте цей актив і можете взяти його під своє зберігання. І ось у чому цінність цього нового цифрового активу. Вау! В останньому пункті, який ми маємо на екрані, є понад 19 тисяч типів криптовалют. Я не знав, що це такий величезний світ. Я розумію, чому люди збентежені, але через весь цей скандал багато людей закликають до посилення федеральних правил для цієї галузі. Ми вчора розмовляли з адвокатом, який сказав, що існують правила. Оскільки вони існують, це не означає, що їх завжди дотримуються. Отже, який механізм захисту, за якого ми можемо вловити подібні ситуації до того, як вони зрештою проростуть у ці скандали? І чого насправді повинні дотримуватися компанії, щоб зробити це законним? Чудове запитання. Я вважаю, що важливо розрізняти тих, хто надає послуги, суміжні з криптоіндустрією і самими криптовалютами. Отже, FTX був біржею, чи не так? Біржа цифрових активів. І вони регулюються тими самими біржами, тими самими федеральними регуляторами, які торгують на традиційних ринках. Чи то з NASDAQ, чи з брокерськими компаніями, такими як Fidelity. У FTX були ті самі правила, але вони просто вирішили, що не будуть їх дотримуватися. Вони регулювалися Федеральною торговою комісією. Є кілька важливих нормативних актів у криптоіндустрії. Це CFTC – комісія з торгівлі товарами та ф'ючерсами, і SEC – комісія з цінних паперів і бірж. CFTC регулює активи, які вважаються товарами, як от біткоін або етеріум. Багато з цих інших 19 тисяч цифрових активів не були визначені як цінні папери чи товари. SEC не надала дуже чітких вказівок щодо того, що це таке. І тут ми трохи входимо в сірозону. Але що стосується компаній, які розвиваються у цій галузі, вони регулюються так само, як і будь-яка інша компанія на традиційних ринках. Дене, чи те, що сталося з FTX, є одноразовим для криптосвіту? Чи ми можемо щось екстраполювати з цього, щоб мати ширше розуміння про інвестування в криптовалюту? Чи варто людям хвилюватися? Тому що коли я чую про сіру зону, я думаю, що я не хочу мати до цього жодного відношення. Ти розумієш, що я маю на увазі? Так. Отже, знову ж таки, якщо ви не хочете інвестувати в криптовалюту, але ви хочете знати, чи це точно товар, то ви можете придбати біткоін або етеріум, де CFTC сигналізує, що це товари. Але ваше запитання щодо FTX. Назвімо це, як є. Сем Бекман-Фрід – шахрай і брехун. І ми бачили це також на традиційних ринках. Це поганий актор, і він заплатить за це ціну. Але це не означає, що є люди, які будуть діяти сумлінно, і є люди, які будуть такими поганими акторами в кожній галузі. Coinbase існує як біржа вже 10 років, і вони ніколи не мали подібних проблем. І це публічна компанія. Отже, є й інші варіанти, крім FTX, щоб мати можливість потрапити в криптоіндустрію та використовувати біржі. Отже, що б ви тоді порадили тому, хто, можливо, вже і так був досить невпевненим, щоб навіть потрапити в цей світ? Люди просто вивчають це і намагаються це зрозуміти. Вони чують щось на кшталт такого скандалу, і це змушує їх ще трохи відступити. Що б ви порадили тому, хто, можливо, збирається інвестувати в щось подібне, але ще більше вагається через цей скандал? Звичайно, гарне питання. Я думаю, що тут мова йде про обізнаність та про пошук часу для досліджень. Проведіть власну належну обачність. Поговоріть з іншими людьми, яких ви можете знати в галузі. Зараз є багато чудового освітнього контенту. Тож дізнайтеся, що таке різні активи, які найбільші та найпопулярніші активи, як вони функціонують, а потім ви зрозумієте, що «О, можливо, я дійсно зацікавлений в етеріумі та як ця екосистема виглядає. Можливо, я зацікавлений у космос і різних протоколах, які створюються в цій екосистемі». В такому випадку ви можете почати спілкуватися з людьми в цих екосистемах. Є справді чудові платформи, щоб почати вивчати ці інструменти. І я точно не думаю, що ви повинні вкладати багато грошей на початку. Має сенс дізнатися про це, навчитися, а потім повільно інвестувати, якщо це правильна можливість для вас. І ніколи не інвестуйте більше, ніж ви готові втратити. Для багатьох це такий таємничий світ, але він нагадує мені дискусію про інтернет. О, крипто, я нічого не знаю ні про що. Ден Едельбек, керівник екосистеми Say Network. Дуже дякую за ваш час сьогодні вранці.
Dan Edelbeck, head of ecosystem at Say Network. Thank you so much for your time this morning.